А посадовці вже не можуть їздити за кордон відпочивати. Володимир Зеленський підписав рішення РНБО про виїзд чиновників із країни. Про це президент заявив у вечірньому зверненні. Він додав, що обмеження діють для посадовців центральної та різних рівнів місцевої влади, а також правоохоронців, народних обранців та прокурорів. Хочуть відпочивати зараз, будуть відпочивати поза межами державної служби. За кордон їздити на відпочинок чи з якоюсь іншою недержавною метою посадовцям більше не вдасться. В 5-денний строк Кабмін має розробити такий порядок перетину кордону посадовими особами, щоб підстави могло бути лише реальне службове відрядження. Інше сьогоднішнє рішення РНБО стосується нашої духовної незалежності, яку ми посилюємо і будемо посилювати. Введені санкції проти 22 осіб – громадян Росії, які, прикриваючись духовністю, підтримують терор та геноцидну політику.